року, яка предназначена для приймальних відділень, їх у нас 8, окрім обласної, яке вже здано, це закупівлі рентгенапарати і УЗД-апарати. Окрім там, де були закуплені раніше апарати рентген, туди не поставляються. Тобто ми покупаємо там 6 рентгенапаратів, куди вони йдуть? Кременчук, Полтава перша лікарня, Лубни, Миргород, Хорол і сьогодні Галіч. УЗД-апарати йдуть всі на 7 відділень. Це 42,4 мільйони. Щодо зняття коштів 1,5 мільйонів з горішніх планів, це були кошти передбачені на будівельні роботи, на приймальні відділення. Коли вони провели тендер, сума коштів, яка була, вона зменшена. І ці кошти були перенаправлені на те відділення, де не вистачало було сьогодні ресурсу. Тобто це такий був перерозподіл внутрі. Цей перерозподіл робився через Мінрегіон, по цій кошти йдуть з Міністерства регіонального розвитку. Тобто, ну, такий розподіл. Є частина території, які кошти не використали. Ну, наприклад, Полтава не використала кошти, там інші ще є території, які не використали кошти. І в тому числі горішні плані, та сума, яка залишилась, вони їх не використали. 5,2. Тобто це внутрішні такі.